Відкритий чемпіонат з плавання, присвячений пам'яті жертв аварії на Чорнобильській АЕС, відбувся в комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2. У змаганнях взяли участь понад 150 юнаків і дівчат 2002-2006 років народження. У програмі – триборство, комплексне плавання та подолання дистанції стилем за вибором. П'ять наймолодших вікових груп зі спортивного плавання вихованців комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 вправлялися на воді. Попередні роки брали участь у цих уже традиційних змаганнях плавці з інших спортивних шкіл. Однак лише місцевих спортсменів – понад 150 осіб. Відтак турнір вийшов внутрішкільний. Однак цей фактор не зменшив спортивного азарту і видовищності у боротьбі за перемогу. Діти змагаються, дві наймолодших вікові групи – в трьохборстві 50 метрів обраним стилем – це спринт. Значить, діти змагаються по багатоборній системі. Три дистанції кожен учасник повинен подолати. Перша дистанція вчора була 50 метрів обраним стилем, дві наймолодших вікові групи. Три старших вікові групи – 2002, 2003, 2004 – 100 метрів обраним стилем. Далі 200 метрів комплексне плавання для старшої вікових трьох груп, а для двох наймолодших – 100 метрів комплексне плавання. Комплексне плавання – це діти показують вміння володіти всіма чотирма стилями. А сьогодні дистанції на витривалість. Молодших дві вікові групи будуть змагатись на дистанції 200 метрів вільним стилем, а три старші вікові групи – на дистанції 400 метрів вільним стилем. Для учениці Тетяни Кучеренко плавання, яким вона займається вже 6 років, це перш за все здоровий спосіб життя. Хоч серед дівчат на спортивний рівень зважується перейти одиниці, тим не менше цей вид спорту заслуговує на повагу. Власне, усі, хто зумів пізнати секрети плавання, байдужим до спорту загалом не будуть. Я от перший раз другу дорослу виповнила на 50 ВС, потім на 100 комплекс, і мені ще декілька однієї соти не хватило на 100 ВС. Кожного спортсмена, звичайно, є свій улюблений стиль. Тобі найкомфортніше яким плавати? Ну, вільним стилем, але також багато. Потрапляю. Я впорався з завданнями, взяв перший юнацький на кролі і 26 балів на кролі і 19 на комплекс. Для того, щоб показати хороший результат, що потрібно? Не пропускати тренування, бути дуже наполегливим, не підтягуватись на тренуваннях і слухати свого тренера. Перший день змагальний вже пройшов. Як ти виступив? Який результат показав? У мене результати були дуже добрі, покамість пише, що перше місце маю. Більше покамість ще нічого, тому що ще 400 метрів треба буде плисти. 400 метрів для себе – це багато чи звичний режим? Більш-менш. Змагання тривали протягом 2 днів. У кожній віковій групі сильніших нагородили спеціальними пам'ятними медалями. Незабаром у школі, а саме 14-17 травня, стартує Кубок міського голови. А на початку червня сильніші спортсмени поїдуть на чемпіонат України.